Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Оксана Клименко. Далі дізнаємось, як буде у шостий день зими. Тепло чи холодно? Наші пращури помітили, що в цей день часто посилюється вітер. Погода у центральних областях не буде похмурою. Аби підняти настрій місцевим жителям, сонце визиратиме за хмар у кожному з населених пунктів регіону. У Дніпрі та Полтаві обіцяють ясну погоду зранку до вечора. В інших містах подекуди прогнозують хмарність. Погода на заході також змінюватиметься протягом доби. У першій половині дня у Чернівцях, Рівному та Ужгороді буде сонячно. Ближче до вечора над цими містами з'являться хмари. Найвищий температурний показник у регіоні становитиме 3 градуси із позначкою «плюс». Найтепліше на півдні буде в Одесі. Там день термометри показуватимуть 6 градусів вище нуля. У цьому місті, а також у Сімферополі та Запоріжжі прогнозують ясну погоду у світлу пору доби. У Миколаєві обіцяють мінливу хмарність. Сонце на сході то визиратиме за хмар, то ховатиметься за ними. В усіх містах регіону прогнозують однакову температуру в день – 1 градус із плюсом. Вночі найтепліше буде у Донецьку – мінус 2. У Луганську буде на градус прохолодніше, а у Харкові стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки – мінус 4. Нічна температура у всіх містах Північної України буде такою ж. У Чернігові та Житомирі в день зафіксують однаковий показник – мінус 2. У Сумах буде на градус тепліше. В усіх населених пунктах пройде дрібний сніг та буде вітряно. Переміну хмарність обіцяють у столиці. Денна температура у Києві становитиме 0 градусів. Такою буде погода 6 грудня. За місячним календарем у цей день потрібно повертати усі борги. Увечері можна зустрічатися з друзями. На цьому все. І з вами була Оксана Клименко. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.